Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Сьогодні вночі мають привезти тіла загиблих у Польщі заробітчан, жителів села Серетець Зборівського району. Про це розповів голова цього села Ігор Балтарович. Вчора голова Залозецької громади, до якої належить село Любомир Фесик, розповів нам, що на перевезення тіл потрібно 80 тисяч гривень. Зараз односельці продовжують збирати на це гроші. Вчора в селі Серетець, де жили загиблі, була наша знімальна група. Ми знаходимося у селі Серетець Зборівського району, звідки родом загиблі заробітчани. Родичі ситуації не коментують. Ми зустріли вчительку 28-річного загиблого Наталію Гулу. Вона розповіла про чоловіка. Знала я їх добре. Ну, Ігора краще, тому що він народився в нашому селі, ходив до школи тут. Я в 5 класі була його класним керівником. От. Був звичайний хлопець, сільський, так як всі. Часом був якийсь жартівливий, часом був непослушний, але він був добрий, він був дуже добрий і дуже щирий. Також жінка розповіла й про 46-річного чоловіка, який загинув. Івана я знала, наскільки він був однокласником мого старшого брата. Вони одружилися з Любою десь приблизно скільки? 14 років тому, бо його дружина Люба працювала на школі вчителькою. І вони виїхали в Тернопіль. Так, фактично він прийшов сюди в Серетець за зятя. Але виїхали в Тернопіль, він там мав кімнату в сімейному гуртожитку. Він там спочатку також працював десь в Тернополі водієм. Але я не знаю, чи в нього там скорочення на роботі було, чи як там, я не знаю. Ну, справа в тому, що він також змушений був поїхати на заробітки. Жителька села Наталія Трачук каже, що чоловіки поїхали на заробітки у Польщу 14 серпня цього року. Тут бабця їхня жила, але вони кожного тижня приїжджали, городи садили, які треба було робити. Та кожного тижня приїжджали, тут допомагали. Загалом у селищі Серетець Зборівського району проживає 350 осіб. Зараз жителі села та навколишніх сіл збирають допомогу, щоб привезти тіла загиблих з Польщі. Зібрали 10 тисяч гривень, каже староста села Серетець Ігор Балтарович. Стараються люди допомогти, хто як може, хто словом, хто і фінансово. Тому ми в складчину в сусідніх селах збираємо кошти на те, щоб доставити тіла загиблих на поховання в Україну. Голова Залозецької об'єднаної територіальної громади Любомир Фесик розповів, що у їхній громаді проживає 6600 осіб, тисяча із яких працюють за кордоном. Для родини загиблих із бюджету Залозецької громади виділили 2000 гривень. Перша сума, я чув, що було запропоновано щось біля 10 тисяч доларів, але десь поспілкувавшись, знайшли фірму львівську, яка пообіцялася доправити людей цих померших, вже верніше, загиблих порядку 70-80 тисяч гривень. Поховають чоловіків у селі Серетець, повідомив Любомир Феси. Коли саме, невідомо. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, тіла двох заробітчан з Тернопільщини, 28-річного та 46-річного, знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Польщі 10 листопада. Сталося це в Лодзинському воєводстві. Вони були родичами дядько та племінник, каже Ігор Балтарович. 15 підписів зібрали тернополяни, щоб збільшити висоту обмежувача на Гаївському мості. Цю петицію зареєстрували в міській раді 7 листопада. Її автор – Микола Якубовський. Щоб петицію розглянули на сесії міськради, за 30 днів треба зібрати 300 підписів, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик повідомив, що Гаївський міст в аварійному стані, тому обмежувач висоти ніхто піднімати не буде. Акт обстеження шляхопроводу через залізничну колію по вулиці Об'їзній, протасаюча в місті Тернополі. Це висновки тріади науково-виробничого підприємства, яке в своєму висновку чітко зазначило, що міст знаходиться практично непрацездатний. Для проїзду просто його потрібно було закривати. Однак, для того, щоб уникнути колапсу по місту Тернопіль, було вирішено виготовити схему організації дорожнього руху, згідно якої, яка погоджена в поліції і проєктантами, яка, де було вирішення обмежити габарит до 2,50 і тонажність до 3 тонн.
Нагадаю, 11 листопада на Ігівському мості в Тернополі вдев'яте за 3 місяці збили висотний обмежувач. У нього в'їхав автомобіль. Висотний обмежувач розпочнуть ремонтувати в понеділок, 18 листопада, повідомив телефоном директор Тернопільмостобуду Юрій Левкович. За його словами, зварювальники, які мають його ремонтувати, працюють зараз на інших ділянках, тому ремонт відклали на тиждень. Члени Тернопільської коаліції громадських організацій «За чесні та прозорі вибори» відправили резолюцію до Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Міністерства внутрішніх справ і Центрвиборчкому. У ній закликають удосконалити виборче законодавство. Про це сьогодні повідомив координатор коаліції «За чесні та прозорі вибори» Іван Марчук. За його словами, члени коаліції були спостерігачами на цьогорічних президентських та парламентських виборах. Розповідає, після моніторингу виборів і передвиборчої кампанії вони виявили 7 недоліків виборчого законодавства. Це дочасна агітація, порушення правил ведення агітації, кандидати-клони, непристосованість дільниць для людей з інвалідністю, помилки в реєстрі виборців, мала сума штрафів за виборчі правопорушення та неприйняття виборчого кодексу. Їх обговорили з поліцейськими та склали резолюцію. В документі також запропонували, як виправити ці недоліки. Розглянути можливість запровадження процедури електронного голосування. Запровадити голосування до Верховної Ради та інших виборчих органів влади тільки за відкритими партійними списками. Ввести суттєві обмеження на розміщення політичної реклами та на витрати на неї. Чітко сформулювати в законі ознаки політичної реклами, враховуючи наявність політичних гасел та кольорової гами. Провести ґрунтовну судову реформу, результатом якої будуть більш суворі судові рішення щодо порушників виборчого законодавства. Посилити відповідальність та суттєво збільшити штрафи за правопорушення, пов'язані з виборами, хоча б в 10 разів. Визначити розмір штрафу адекватно до вартості реклами. Внести зміни в законодавство для встановлення більш точної кваліфікації покарань при порушеннях. За словами Івана Марчука, автори резолюції розуміють, що до виборів до місцевих рад ці недоліки не виправлять. Тернополяни створювали криптовалюту в одному з приміщень «Укрзалізниці». Техніку підключили до електромережі залізниці. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. На відео ви бачите приміщення, де це відбувалося. Сергій Крета каже, закон України забороняє обіг та випуск криптовалюти. Наразі поліцейські з'ясовують обставини цього випадку. Більше про це дивіться у наступних випусках новин, а також оновлення інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці або сайті UA-Тернопіль. Сьогодні в Тернополі завершується 4-й міжнародний кінофорум «Кінохвиля». Зараз в Українському домі «Перемога» триває панельна дискусія «Майбутній розвиток українського кіно. Рівні визначення успіху стрічки», розповів програмний директор «Кінохвилі» Юрій Матевощук. За його словами, у дискусії беруть участь засновник кінофоруму Леонід Бицюра, кінокритик Ярослав Підгора-Гвяздовський та продюсер Пилип Ілленко. Вони обговорюють, як розвинулася українська кіноіндустрія за 5 років і якою вона буде впродовж наступних 5. Також сьогодні в програмі форуму покази фільмів. Які саме стрічки можна переглянути в останній день форуму, розповів Юрій Матевощук. Будуть прем'єри фільмів, зокрема «Вулкан», «Східняк». Чекаємо, знову ж таки, відвідувачів на цих показах і надіємося, все буде добре. Окрім того, нагадую про те, що у нас, окрім кінопоказів, є панельні дискусії, презентації книг, лекторії. Того, в принципі, вся програма є і можна це все побачити в інтернеті, на офіційній сторінці, у Фейсбуці «Фільмвейв» та на сайті «Фільмвейв». Захід триває з 13 листопада. Зараз відвідувачі кінофоруму можуть голосувати за найкращий фільм, який показували за ці 3 дні. Завершиться голосування завтра о 9 ранку, розповів Юрій Матевощук. Ми надіємося на підсумок, зокрема, що наші глядачі будуть завдяки своїм смартфонам голосувати, тому що ми розклеїли сюди інформацію і голосування, яке номінації «Народна перемога». І ті глядачі, які проголосують за найкращий фільм, який їм сподобався, приз глядацьких симпатій, то ми вручимо власне продюсеру і режисеру фільму цю відзнаку, що в Тернополі глядачам цей фільм сподобався як найкраще. Міжнародний кінофорум у Тернополі проводять вчетверте. Цьогоріч на його проведення витратили 600 тисяч гривень, 200 тисяч з міського бюджету Тернополя, ще 200 з фонду Державного агентства з питань кіно. І таку ж суму дали спонсори та меценати, повідомив засновник кінофоруму в Тернополі Леонід Бицюра. У ці хвилини у Тернопільській обласній філармонії триває прослуховування учасників другого відкритого конкурсу вокалістів та хор...
та хорових колективів імені Соломії Крушельницької. О 17-й годині розпочнеться гала-концерт та нагородження переможців цього конкурсу. Вони змагаються у 4 вікових категоріях. Які твори виконують конкурсанти та хто їх оцінює, розповів заступник директора конкурсу Вадим Дарчук. Перша і друга категорії співали в один день, 2 твори співали. Ми їм дали на вибір заспівати арію, романс або пісню, а другим твором була обов'язково українська пісня. В третій, четвертій категорії змагання проходять 2 тури, і відповідно в першому турі вони співали старовинну арію, а другим твором йшов український романс, мистецька пісня українського композитора. Для оцінювання результатів конкурсу нас знову підібрано високопрофесійною журі, серед котрих лауреат національної премії імені Шевченка, народна артистка України Ольга Нагорна, директор філармонії Ярослав Лемішка, доцент Львівської національної музичної академії імені Лисенка Богдан Косопут і наші поважні професори, заслужені артисти України пан Роман Бойко і пан Петро Лабатий. Вадим Дарчук каже, конкурс проводять з ініціативи благодійного фонду «Соломія» та Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 17:00.